Світлий початок темного шляху. У Львові відзначили День білої тростини, аби нагадати суспільству про існування людей з обмеженими фізичними можливостями, про солідарність і про допомогу. Адже для особи з вадами зору палиця виконує функцію очей. Біла тростина, як символ незрячої людини, бере початок в 1921 році. Мистецтво жити навпомацьки. Розмаїття надскладних візерунків та великий асортимент виробів. Олена ще зі школи захопилася створенням елементів з бісеру. Все б нічого. Але жінка частково не бачить, тому подібне хобі для неї – подвійний виклик. Я подивилася, як ремонтують одну роботу вчителі. Мені сподобалось. І так не хотілося. З нагоди відзначення Дня білої тростини у Львові привітали людей з вадами зору. А вони, в свою чергу, віддячили громадськості своїм талантом, організувавши святковий концерт. Такі заходи потрібні, звичайно, учасникам нашої виставки, щоб їх оцінили. Вони цілий рік працювали, щоб подивилися. Вони потрібні творчим нашим колективам, яких ви сьогодні побачите. Але, як на мене, воно є не менше важливо і для громади. Вразила львів'ян і унікальна чоловіча капела. Більшість учасників якої мають вади зору. До слова, в Україні є лише три такі колективи. Та для цих талантів жодні вади не стають перешкодою до пізнання музичних шедеврів. Після напружених тренувань щобудня митці вже встигли відвідати не лише чимало львівських містечок, а й всеукраїнських. Працювати не важко, тому що є бажання з обох боків того, хто хоче зробити якийсь новий твір, і ті, хто виконують. І важкості немає ніякої. Шрифтом Брайля собі хлопці записують ноти, слова, це все вивчається. Потім зводимо хор, бандуру. Тарас співає в цьому колективі з 1999 року. До того 4 роки відвідував музичну школу, а до школи займався образотворчим мистецтвом. Та в 13 років раптово лишився зору і тому надалі поєднав своє життя з піснею. Тато ж то мій з родини Лемківської, а мама з Київщини. Я трохи літував там, на Київщині, трохи тут. Одним словом, мені було цікаво і одне, і друге. І от як тепер дійшов до розуму, взяв собі награвати на старосвітській бандурі, то вже дивлюся, звідкіля ці пісні, звідкіля ті. Для Лілії сцена теж відіграє не останню роль у житті. Вона часто виступає на різноманітних заходах. Проблеми з зором кинули виклик дівчині, коли їй було ще 8 років. Бавилася вдома, була маленька, ще мала рочків 2, і впала до підлоги, вдарилася головою, і від того пішло. Так що я в другому класі практично частково втратила зір. Та попри будь-які життєві негаразди, ці та інші люди впевнено демонструють, що в житті є яскраві кольори, а мистецтво стає ключем до пізнання світу. Валерія Паненко, Григорій Сюськін, «Правда тут».